На початку повномасштабного вторгнення у мене було дуже багато злості всередині, і мені хотілося її кудись вилити. Я не могла про це з кимось так розмовляти, бо я розуміла, що мої родичі, що батьки, вони всі зараз у стресовому стані перебувають, і якось злитися і когось проклинати, це мені здавалося, що це було дуже невчасно. Коли я писала, я наче це проживала, і мені було набагато легше просто далі дихати. Може, це сон, подумалось мені. Це єдиний можливий шлях пояснити усе жахіття, з яким довелося зіткнутися. Читати про війну – це одне, бачити – зовсім інше. Мене звати Софія, я з Одеси. Я, можна так сказати, книжкова блогерка. І я шалена книголюбка, власне, тому ми тут з вами і зібралися. Дуже люблю читати книжки, писати на них рецензії. Мені подобається аналізувати різні твори. Також я зараз журналістка і пишу для Bestseller Media. Це сучасне українське медіа про літературу. Мене розбудила мама, і перше, що вона сказала, збирайся, ми їдемо в Молдову. Але був такий період, здається, в 23-му році, коли ми вирішили влітку поїхати вже в Одесу. Наприкінці літа тато сказав, що він хоче добровольцем піти в Національну гвардію, і тому було прийнято рішення знову повертатися до Молдови. Але час від часу на якісь важливі там справи і просто зустрітися з батьком, якого тоді відпускали, давали відпустку, то ми були вимушені повертатися на якийсь час. Тоді я час від часу могла схопити себе на думці, що наче нічого не було. Я пам'ятаю, що я ще тоді пішла на зустріч з волонтерською організацією, і така, доволі окрилена після заходу, я їхала додому, і заходжу на кухню, і дивлюся, що мама якась заплакана сидить. Тоді мама сказала, що їй подзвонили і повідомили, що тато загинув. І я тоді почала її обіймати, сильно плакати. Потім бабуся теж підійшла, вже ми втрьох плакали. І дуже тяжко було. Я весь день тоді плакала. Я відчула те, що маю знову відновлюватись несвідомо. Це скоріше було через те, що у мене рік вступу, і мені просто не можна було довго перебувати в такій якійсь апатії, тому що мені треба було вставати, мені треба було займатися, треба було проходити збірники різні, вирішувати задачі, аби просто досягти отого омріяного вступу туди, куди я хочу. Для мене це було дуже важливо, тому що я собі сказала, що я пообіцяла татові бути сильною. Просто колись, це був десь клас 8, він мені сказав, що з мене вийшов непоганий журналіст. І я до того дуже сильно прислухалась, і я хотіла зробити все можливе, аби довести собі, довести йому, що я можу, що я досягну того, чого я хочу, і що своїми власними стараннями я все-таки досягну успіху. Якщо казати про мрії, то, напевно, перша така найочевидніша мрія – це перемога, а вже ж. Друга мрія – особиста. Напевно, написати і видати книжку – це те, над чим я працюю. Можливо, зараз не дуже активно, як мені хотілося б через навчання, але я дуже до цього прагну. Мені здається, вперше я про це змогла написати вже в травні. Це було не прям про мене. Тобто я вирішила придумати історію про те, як головний герой спочатку дуже себе дивно поводить, але потім це пояснюється те, що він просто прожив втрату найважливішої людини. Там для нього це вже його образ матері. Взагалі це історія-сповідь, тобто головний герой, він сповідується читачу, він одразу в передмові зазначає, що він просто хоче виговоритись, а вже зрозуміє його читач чи ні, для нього це не так важливо, йому важливіше, аби його просто вислухали.
Вже ж, якби я переписувала свою долю, я б, не ставила отак все для себе. Так, ці обставини, я б не допускала війну, я б не допускала, аби були втрати, аби розбивалися сім'ї, я б того не допускала, але зараз я, напевно, вже звикла до того, і я просто почала любити це життя і старатися з кожного дня для себе щось таке почерпнути. Просто дивлячись на такі пейзажі, не розумієш, як тут можна не писати. І для мене письмо зараз стало дуже важливою річчю, яка мені прям дуже подобається. Особливо після курсу від фонду «Голоси дітей» з Олею Русіною, коли я зрозуміла, що тут дуже багато людей, які також пишуть, для яких також емоції виражати обов'язково саме через письмо. І коли ти знаходишся в оточенні своїх однодумців, це тебе ще більше заряджає, і мені прям це приносить задоволення. Завдяки цьому курсу ще більше зрозуміла, що це моє покликання, що це моя сродна праця, що мені дуже подобається писати. І тому цей курс дав мені надію, якої колись дуже сильно не вистачало, і сильний поштовх, аби я не припиняла і продовжувала рухатись. По-дорослому сьогодні виглядає.